Віяв ніччю вітер, сніг вікно замів, чують в хаті діти вітер зі степів. За морями діти чують волі дві. Голосив по світу нашу правду він. Бачать діти вдалі, наче крізь туман, як колись збирались люди на Майдан. Чують, як лунала вістка всім нова, це універсал, радісні слова. Що буде віднині, воля нам усім, в вільній Україні від Карпат по Дін. Правда це чи мрії? Чуєш, дзвони б'ють. В Києві, в Софії, чи між нами тут? Це лунає вічно в секції молодім, 22 січня, давніх волі дзвін.